Цьогорічне літо стало знаковим для колективу підприємства «Нове тисячоліття». Більше 160 його працівників на чолі із засновниками Олександром та Миколою Нехворовськими днями підводили підсумки діяльності фірми за перші 10 років існування. Згадували, як у 2001 році з'явилась перша ластівка товариства, яка займалась технічним обслуговуванням автомобілів, їхнім ремонтом та продажем запчастин і аксесуарів. Тоді на рівні зі своїми робітниками працювали і керівники підприємства. Для колишнього військового Олександра Нехворовського автосервісна галузь була новою, але близькою до душі. Мужчини люблять машини більше, і якось воно по душі. Ну, я хочу сказати чесно, що це ринок практично будущий, тим паче в Україні. Тому що в Україні автомобілестроєння, воно дуже слабо розвито. Це по-перше. А по-друге, сервісів практично хороших, добрих на то время у нас практично не було. Тобто основний вид діяльності в цьому напрямку ми почали працювати. І це якраз припало на начало нового тисячоліття. І назва сама, вона явилася, «Нове тисячоліття». І було воно засновано 11 липня 2001 року. Всі 10 років на підприємстві старанно і віддано працювали, так що незабаром «Нове тисячоліття» дало нові паростки – низку дочірніх фірм. Вони виконують будівельні, монтажні роботи, роботи з переобладнання вантажних автомобілів на пасажирські, здійснюють регулярні та нерегулярні перевезення, перевіряють стан машин для проведення державного технічного огляду, займаються торгівлею. Про якість послуг фірми свідчать численні сертифікати і відгуки клієнтів. «Нове тисячоліття» гідно представляє бердичів на всіх рівнях, переконані посадовці. Слава про підприємство є не тільки в місті Бердичеві, підприємство відоме і в Житомирській області, відоме і всій Україні, відоме і в Росії, і в Білорусі, тому що саме ці країни і всі практично регіони України, в тому числі і Західний регіон, і Донецька область, і Автономна Республіка Крим, вони користуються послугами даного підприємства. Продовжуючи слово Сліванча, я хочу ще раз привітати всіх присутніх святом. Мені пощастило знати ваше підприємство практично з нуля, і з кожним роком не переставав дивуватися, як ваш керівник Олександр Миколайович знаходив все нові напрямки втілення своїх ідей, починаючи від простого ремонту і розширюючи діяльність, створюючи і конкуренцію, набуваючи і друзів, і сороду, і суперники, можна так сказати. Але це тільки пішло на благо, в першу чергу, місту, вашому колективу. Золотим фондом іменують керівники своїх підлеглих. Останні працюють за 30 спеціальностями і постійно беруть участь у семінарах і тренінгах з підвищення кваліфікації. Робітників, які віддали підприємству по 5 і більше років, нагородили грамотами і грошовими преміями. За ці роки було різне. Але саме головне при роботі в мене це пріоритет був – це люди. Тому що люди можуть підняти фірму і можуть опустити фірму. Я в них бачив то движище, що воно приводило до успіху. Ми вчилися, ми робили помилки, ми їх ісправляли, ці помилки, але ми йшли далі. Колектив, у свою чергу, віддячив засновникам величезними корзинами квітів та сувенірним боксерським ременем, виготовленим зі шкіри і прикрашеним геральдикою з міді та кристалів Сваровські. Трудовий колектив «Нового тисячоліття» та всіх дочірніх підприємств, тут вони всі зазначені, які сьогодні є на сьогоднішній день. «Нове тисячоліття», дочірнє підприємство «Автоцентр», «Міленіум ЛТД», «Міленіум Плюс» та мережа магазинів «Лонжеро». Значить, тут з двох сторін від центра засновник Нехворовський Олександр Миколайович і засновник Нехворовський Микола Олександрович. Трудовий колектив, щиро вітаю вас з таким вашим святом гарним і нашим, всього нашого підприємства. Бажаємо вам благополуччя, міцного здоров'я, успіхів, щоб все задумано здійснялося, все побажано збувалося. Окрім підприємництва, Олександр Нехворовський нині займається депутатською діяльністю і представляє інтереси міста в обласній раді. А ще очолюване ним підприємство тримає шефство над 17-ю школою. Її представники теж прийшли привітати ювілярів зі святом. Учнівський і вчительський колектив щиро вітає вас з цим ювілеєм і бажає, щоб у вас в житті все склалося так само благополучно, як і ці 10 років, які ви прожили у добробуті, злагоді і щасті. Нехай все, що ви задумали, здійсниться. Хай буде мир і
злагода в ваших родинах. Артисти міського палацу культури підготували для винуватців свята концерт, зичили їм щастя, добра, любові та сил для втілення нових проєктів. А останні, звичайно, будуть, каже Олександр Нехворовський, адже він і надалі працюватиме за принципами, котрі виробив 10 років тому. Я із 100%, скажімо, прибилі, я 80% вкладаю в підприємство. Тому що, якщо я не буду вкладувати в підприємство, якщо я не буду розвивати його, обучати його, розширювати, то буде застой, а застой грозить, що я просто останусь далеко взаді. Ну і мені дуже багато, я хочу сказати, і від матусі, і від армії, честь, порядочність, перш за все, по відношенню до клієнтів, по відношенню до людей. Це привілегія та, яка дає на сьогоднішній день бути в лиці перших.